цієї осені темпи зараження на ковід троє перевищують минулорічні показники. Лікарі і медсестри у Мечнику сьогодні працюють на межі можливостей. Понад 90% – це штамп Дельта, витіснив всі другі штами, які зустрічались в минулому році. Дуже страждають легені, за десяток годин розвивається запалення, яке дуже важко потім лікується. Пошкоджуються нерви. Багато хворих, які сьогодні в реанімації, знаходяться на діалізі. Реанімація переповнена. Для нас це сьогодні справжня червона зона. Ми бачимо зростання смертності за рахунок молодих людей. Мушу сказати, що на сьогодні ті ліжка, які заплановані раніше, повністю заповнені. Поради світових медиків, які займаються ковідом, такі: їсти більше білкових продуктів, також чорний шоколад, зелений чай, який не треба ні з чим змішувати, виноград і в невеликих кількостях червоне вино. Це саме приємне, що сьогодні можу всім порадити.